Ну ж бо, ворушинішка, Малії. Відчепися, чи ти не бачиш, я граю. Мамі дуже важко. Допоможи трішечки. Натисни на кнопку. Гаразд, сама впораюся. Ліє, ходімо швидше. Не хочу. Ауч, мої покупки. Хоч би нічого не розбилося. Стривай. А як щодо мене? Доню. Що вдіяти? А що як до ліфта приберуться монстри? Рідненька, матуся вже йде. Не бійся, я тебе врятую. Ліє? Порожньо, її викрали. Алло, детективка Пікачу? Слухаю, моя донька зникла. Вже біжу. Мерщій, моя маленька донечка поїхала ліфтом і не повернулася. Я знаю, що її викрали. Зачекайте, який вона має вигляд? Моя маленька копія. Заплутана справа. Допоможіть, благаю. Детективка Пікачу розшукає згубу. Так, ну ми поглянемо. Дивно якось. Жодних слідів. Чи можна світлину? Дякую. Може до цього причетний хто-небудь із мешканців? Чи ви знаєте їх? Ні, ми тут не так давно. Привіт, друзі. А як ви вважаєте, хто викрав дитину? Чого стовбичите? Розшукайте її, мерщій. Не можна гаяти жодної хвилини. Припиніть мене трусити. Паніка непомічна. Та не залишати ж її тут. Гаразд. Лізь до покебола. Такий підозрілий типок. Мабуть, почну з нього. Відчиніть. Привіт. Привіт. Вас заарештовано. Ви маєте право зберігати мовчання. За що? Зараз ти мені про все розкажеш. Сідай, де дівчинка? Кажи. Яка в біса дівчинка? Я тут ні до чого. Брешеш. Ось як усе було. Ти тренувався робити нові фокуси. Діставав із капелюха різні предмети. Ну, моя, витягну кролика. Попався. Вибач, качечко. Нічого особистого. Не те? Куди він подівся? Це не моє. Мені підкинули. Ой, ледве не вкусив. Де кролик? Не міг він просто так втекти. Нічого не вдалося. Тільки влаштував гармидер. Час поприбирати. Подумав ти і намірився викрасти дитину. Абракадабра! Привіт! Добрий день, а ви хто? Твій бос, чого витріщилася? Краще туди поглянь, сила селена сміття. Так, пане, я все зроблю. Ага, поквапся. Он де порошинка, пропустила. Оце ти не чупара. Як можна було так насмітити, га? Молодець, тобі все чудово вдається. Залишилося поприбирати на кухні. І тут у двері постукали. Ой-ой-ой, ховайся, мерщій, лізь до ящика. Хочеш? Не хочу, там темно. Якому кажу до ящика? Ось так? Не можна, щоб її побачили. Куди ж її подіти? Годиться, вже біжу. Що вам потрібно? Чи ви не бачили? Знайома шапочка. Попався, друже. О, ні. Саме так усе й було. Ти сховав дівчину у тій коробці. Справу розкрито. Крихітко, маєш виходити. Порожньо. Не може бути такого. Що за фокуси, га? Гадки не маю, про що ти кажеш. Для прибирання маю іншу дитину. Докажи. Абракадабра. Ось, поглянь. Ну, ми перевіримо. Так, не схожі. Добрий день. Моя теорія не підтвердилася. Ага, ви схопили не того. У такому разі, звідки у тебе ця шапочка? Ну, мов, все поясню. Все було так. Хто цей привабливий хлопець? Приголомшлива усмішка. Стривайте, мій капелюх. Куди він подівся? Без нього мій образ просто казна що. Тут немає. Незабаром вистава, я без капелюха. Трясся, сподіваюся, це не він. О, ні, капелюшко гаплик. То й що мені тепер вдіяти? Доведеться дібрати новий аксесуар. Надто яскраво. Продовжимо. Аж ніяк. Вочевидь, не мій стиль. А це цікавий варіант, проте я не впевнений. Хто там? Ось і все. Сьогодні я дітей не викрадав. Присягаюся своєю сліпучою усмішкою. Гаразд, я тобі вірю. Продовжу розслідування. Усього найкращого. Нарешті вона пішла собі. Оце так день, суцільні стреси. Час підкріпитися. Начаклую собі чого-небудь поживного. Картопелька, бургери. Я раюю. Почнімо. Ням-ням. Хто там у нас наступний? Ага, Джек стара гата. Відчиніть. Добрий день. Чи ви бачили цю дівчинку? Та ні, не пробігала. Справді? А що це маєте в руках?
знайома лялечка. Попалися голуб'ята. Ого, ви чого? Століть пельки. Ви викрали дитину. Все було так. Ти сидів і грав у приставку, нікого не чіпав. Аж раптом до кімнати ввійшла рогата і заявила, що охоче дитинку. Любимо завидимо малюка. Чи ти можеш не заважати? Маю важливий етап. Залипаєш у свої іграшки, а я хочу дітей. Ти лиш уяви маленького бухатого пупсика. Гаразд, гаразд, буде тобі малюк, посидь тут. Так, спрацювало. Чого лиш не зробиш заради любові? Ого, що це було? Любові до ігор. Бінго! Ходімо, тепер ти будеш жити з нами. Врятуйте, допоможіть! Годі вже волати. Ось, тримай, як і обіцяв. Дякую, я стала мамою. Ну, ми обійму. Фух, рогата задоволена. Ложечку за татка. Ложечку за маму. Хто там? Треба сховати дитину. У разі чого ти її не бачила. Збагнула? Усміхаємося. Ось ви перетворили її на іграшку. Про що вона там торочить? Хвилинку. Та тут повно іграшок. Скільки дітей ви викрали, га? Не бійся, єдиноріжку. Пікачу вас усіх врятує. Дітей? Це просто іграшки. То як ця лялечка може бути дитиною? Послухай на мою історію. Я ходив по кімнаті. Якщо буде хлопчик, назву його Хаггі. А якщо дівчинка, може Кісі. Люби, маю для тебе хорошу новину. Я стану татком. Ура! Нарешті у нас буде малюк. Миттю повернуся, нікуди не йди. Це все для нашого малюка. Ова! Чи крихітки? Рідні, ці іграшки прекрасні. Така чарівна лялечка. Миленька. Я страшенно незграбний. Приберемо. Тук-тук. До нас гості? Гадки не маю. Ну, ми перевіримо. Ось, власне, і уся історія. Я вагітна. Перепрошую, я мусила перевірити. Дарма, ми розуміємо. На кого чекаєте? Хлопчика чи дівчинку? Ми наразі ще не знаємо. Якщо хочете, щоб у нас народилася дівчинка, ставте палець вгору. Хочете, щоб народився хлопчик, мерщі, пишіть коментарі. Ага, хай щастить, а мені потрібно розшукати ту згубу. Страшенно втомилася від цих нескінчених пошуків. Дитино, знайдися. Сподіваюся, дівчинка тут. Відчиніть. Привіт. Чи ви дитину бачили? Ну, ми поглянемо. Ні, не бачив. Чи впевнені? Шохол, знайома дрібничка. Вас затримано. У чому річ? Нічого не збагну. Зніміть ці штукенці із мене. Я ні у чому не завинив. Зізнавайся, то ти викрав доньку Помні. Нікого я не викрадав. Все просто, ти малював черговий шедевр. Ще кілька штрихів тут і тут. Додам трохи червоного. Ой-ой-ой, полотно скінчилося. Пусте. Справжнього митця годі зупинити. Старий добрий вандалізм. Що може бути кращим за це? Новий рекорд. Що то він робить? Але ж малювати на стінах заборонено. Аго, пане, припиніть, чи я викличу поліцію? Ха, Зубл, неабиякий митець. Малюю де завгодно. Я зняла вас на відео, завантажу в Трумток. Що? Не смій. І ще надішлю копам. Трясть, я пожартувала. Дай мені той гаджет. Мерщій. Це був пранк. Я надалі так не робитиму. Я знаю. Ха-ха. Допоможіть. Ти підеш зі мною. До речі, дякую за новенький смартфон. Просуватиму свою творчість у соцмережах. Ось звідки у тебе цей телефон. Маячня якась. Алія сидить у мішку. Так, так. Миттю доведу. А я гадала, що вона більша. Гаразд. Що то за... Ці циркові зі своїми вибриками. Качечка? Делія? Сміх та й годі. Ой, тримайте мене. Де дитина? Куди ти її сховав, га? Відповідай. Гаразд, гаразд, спокійно. Я про все розповім. Ось моя історія. Чудово. Зубле, ти геній. Твоє місце у музеї. Тобто не моє, а цього шедеврального полотна. Зроблю світлину. Такий потворний чохол? Зараз мене знудить. Заберіть від мене геть цю гидоту. Слід його позбутися терміново.
Чи є хто-небудь живий? Сподіваюся, це мої фанати. Вітаю. Цей чохол мені подарували, а він мене страшенно дратує. Чи ви розумієте, який здивакуватий типок? Прощавай. Чи то не ти вчинив? Ні. То де зараз дитина, ти теж не знаєш? Ні. Аго, будь ласка, дай бодай одну зачіпку. Ні. Хто ж її викрав, га? Зніміть із мене ці штукенці. Перепрошую, що потурбувала. Буває. Обережно, двері зачиняються. Я погана детективка. Час віднести помні додому. Де вона мешкає, га? Ага, мені на 5-й поверх. Дивно якось, двері відчинено. У такої. Хто тут? Отримуй, як тобі таке? Стривайте. Невже це? Лія, знайшлася згуба. Панянко, ти як тут опинилася? Твоя мама собі місця не знаходить. Словом, усе було так. Я майже дійшла до нового рівня. Ще трохи. Ова! Лія, доню, допоможи мамі. Зузьки, я заклопотана. Зрозуміло, сама впораюся. Ходімо. Але ж я граю. За що мені все це? Така вперта, викопана твій батько. Знаєш, тебе покарано. Місяць без смартфона. Ой. Ауч. Сподіваюся, мої улюблені тарілочки цілі. Це ж мій шанс. Час тікати. Нічого не розбилося. Режим секретності активовано. А потім я повернулася додому, вмостилася у зручному кріслі та продовжила ставити нові рекорди. Я просто пішла собі сходами. На тому все. Треба ж таке. Жодних прибульців, піратів та динозаврів. Сиди тут і нікуди не йди. Ледве не забула. Тримай покебол, там твоя мама. Чудовий кидок. Дякую. Місяць без смартфона? Ха, це ми ще побачимо. На чому я там зупинилася? Така зустріч. Знову ти? То ви розшукали дівчисько. Так, я ж профі. Чудова новина. Бувайте, детективе. А я йду собі додому. Не дивіться так. То не я. Мене підставили. Вийшов на 5 хвилин, а хтось перетворив мій будинок на смітник. Щоразу те й саме. Потрібна покоївка. Наведи тут лад. Пропилосось, помий підлогу. Перетвори мене на помні, тоді й поговоримо. Вказувати видатному Кейнові намірилася чи що? І не сподівайся. Прощавай. Леле. Треба ж таки, він дійсно вигнав. Може, мені дійсно тут не раді. А ось і вихід із цифрового цирку. Прощавайте, друзі, з вами було весело. Сподіваюся, там на мене чекають нові пригоди. Ну ж, бо помні, годі вже тремтіти. Просто жах. Ні-ні, я туди не хочу. Ну, ми перекусимо. Джакс, Рогато, чи ти це чула? Привіт. Хто це? Гадки не маю. Стривай, це ж ти, дівчисько. Ви чого це, агов? Це ж я, помні. Це ти? Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. За допомогою цього капелюха легко потрапимо до цифрового цирку. Але ж я у нього не годна пролізти. Справді, потрібен більший капелюх. Фокус-покус, готово. Лізь. Ура! Опля! Куди це вона поділася? Зі мною все добре. Чи ти готова до пригод? Вперед! Анікоїсінько, можеш виходити. Треба пильнувати. Сподіваюся, Кейн мене не помітить. Зачекайте. Квартира Кінгера. Він нам, напевне, допоможе. Чи є хто-небудь? Схоже, його немає вдома. Продовжимо. Тук-тук. Зачиняй, хочеш. Я намагаюся. Ні, Кауфмо, тобі не можна йти з підвалу. Тримайте двері, воно видирається звідти. Здається, заспокоївся. Ходімо, тут є ще одні двері. Налаштовуйтесь. Привіт. Добрий день. Чого треба? Кейнстер, образ помні. Це так. Тепер вона то і звичайнісінька дівчисько. Ото такі справи. Отакої. Допоможу, чим зможу. За мною. Чого стовбичите? Ходімо, хочеш. Ти біжи. Доєднаюся до вас трохи згодом. Друзі і гадки не мають якого страшного монстра, що й не розбудили. Сподіваюся, Кауфман не знайде капелюх Джакса. О, ні, вже знайшов. Треба змінити зачіску. Вибирай будь-яку. Є Пікачу стайл? Та якось не те. Гаразд. А ось ця? Ти ж ні. Гаразд, зачіска Уенсдей.
Підкорюватимеш Трумток? Ні. То імпровізуватимемо. Згадуємо заняття з рукоділля. А це навіщо? Зараз усе побачиш на власні очі. Беремо степлер, скріплюємо смужки. Одна, дві, три. Чудова ідея. Молодець. Основа для перуки готова. Ну, приміряємо. Гарно пасує. А тепер найголовніше. Волосся. Я страшенно хвилююся. А що як вдасться? Не дуже. Має доволі реалістичний вигляд. Годі відрізнити від справжньої шевелюри. Кілька волосин тут, кілька онде. Ова! Сама би таке носила. Готово. Зовсім інша річ. Така зачіска мені подобається. Добрий день! А ось і лікар. Я прийшов полікувати зубик. Це я. Сідайте. Перепрошую. То і що сталося? Розповідайте. Обережніше із ціпком. Сам ти ціпок. Це ж магічний жезл. Вибач, відволікся. Все було так. Показуй. Опля, буде шоу. Трястя, бережись. Ти за це відповіси. Я не навмисно. Розтуліть рота. Перепрошую за той синець. Просвердлимо кілька дірок і ми квити. Хутх, не нестерпно. Хвилинку. Треба почистити зубки. Замала, годиться. Лоскітно. Потерпіть трохи. Ауч, бовдур. Чого ще бракує? Потрібно макіяж, як у ляльки. Є ідея. Нам допоможе магічний пилок. І що нам з ним робити? Ну, ми покажу. Беремо пір'їнку, провокуємо чих. Що це? Апчхі! Чи це, напевно, спрацює? Ого, вдалося! То, який я маю вигляд, неперевершений. Де косметика? Любонько, у тебе за спиною. Сподіваюся, там немає монстра? Боягузка, це лише торговий автомат. Зрозуміло, треба вдарити молотом по тій кнопці. Можна мені? Тобі вдасться. Отримуй! Якось кволо вдалося. Вибачте, пане автомате, я мушу це зробити. На! Оце й усе. Залишуся без макіяжу. Знаю. Навіщо їй здалася та світлина Кейна? Попався, хлопче. Я навчу тебе науки. Бам! Ей-ей-ей, вдалося! А ось і косметика. Піймала? Молодець, ти суперова. Почнімо. Потрібен спонжик. Він у мене завжди на похваті. Почнімо з рум'ян. Крапельки буде достатньо. Отакої. Не бійся, я роблю це не вперше. Дива та й годі. Переходимо до тіней. Заплющ очі. Гарна робота. Дівчатка, може варто відкрити салон краси? Помилуйся. Ова, це ж мій фірмовий макіяж. Дякую. Ви просто найкращі. Їй подобається. Ще пак. Чи довго ще? Ми завершили. Аго, мені потрібен новий зуб. Я добре заплачу. Величезне зубище. Де ж мені такий знайти? А що як? Чи викликали? Потрібен зуб для цього пана. Що більше, то краще. Ось такий зубище. Тримайте ваші гроші. Забери ці папірці, мені потрібні зуби, а не якісь жалюгідні фантики. То міняємося? Ото вже хитрун. Умовив, давай сюди свої гроші. Це мій талісман. З вами приємно працювати. Прощавай. Тільки пильнуй. Начебто підходить. Але ж як мені його закріпити? Є лише один спосіб. Однак вам він не сподобається. Ні-ні-ні, ну домовимося. Не варто так нервувати. Я вас боюся. Ось вам антистрес. Нічогенька штукенція. Завжди про таке мріяв. До роботи. Ауч, пече. Готово. Ви справжній чарівник. Жодної магії, лише грубі інструменти. Сподіваюся, ми надалі не побачимось. Я також. Залишилося знайти вбрання. Де ми його візьмемо? У мене неабиякий гардероб. Мож би приміряй що-небудь. Миттю повернуся. Йде. То як вам? Жахливо. Переодягайся. Спробуй ще. Так, я весела клоунеса. Ні в року танець. Зніми негайно. Не те. Нічого не підходить. Не засмучуйся, щось таки знайдемо. Довірся моєму смаку. А може не варто? Стережись, футболка дуже дивно пахне. А ось і я.
Погляньте, що знайшла на смітнику. Фу. Нічогенький, чи не так? Ти що це робиш? Ви чого це? Це ж лише іграшка. А у ньому щось таке є. Завершальні штришки. То й який я маю вигляд? Просто приголомшливий. Додамо помпонів. Ну, ми допоможу. Гарна шапочка. Дівчатка, ви такі молодці. Потрібні ще мешти. Зараз погляну. У нас проблема. То й куди все поділося? Можемо поїхати до торговельного центру. Знаю, хто нам допоможе. Джаксе! То що там знову? Помні потрібне вбрання. Ото й усе. Не хвилюйтеся. Я неабиякий модник. Ти мій герой. Ми віримо у тебе. Я на місці. Так, і з чого ж почати? Класнюща сукня. Отакої. Це не моє. Мені підкинули. Гарний джемпер. Треба буде приміряти. Занадто похмуро. Не те. Цікавезна річ. Агов, віддай, кому кажу? А ось і наш монстр. Дай сюди. Це ж моє. Допоможіть. Зачекай. Поглянь, динозавр. Купився. Леле. Минуло вже 3 години, а Джакс десь бариться. Що це було? Годі вже гратися. Вилізай. Йому потрібна допомога. Ну, бо всі разом. Важкенький. Тягніть. Так. Абракадабра. Тепер краще. Іди геть, чудику. Я щойно бився з Годзілою. Віддай це помні. Лови. Розкішне вбрання. Дякую, Джаксе. Тобі дуже личить. Суперово. Ви не розумієтеся на мештах, тут потрібен яскравий акцент. Не ворушись. Дійсно, так значно краще. Залишилося знайти спідницю. Ця нічогенька, але зовсім не твій стиль. Чи допоможеш? Аго, будь ласочка. Що тут маємо? Знову твої фокуси. Отакої, це не фокус, а справжня магія. Зачекай хвилинку. Ось і все. І що з цим діяти? Ця тканина просто волає, зроби з нас бодай щось креативне. Ну, ми допоможу. Ува! Ледве не забула, тримай рукавички. Готово. До вас повернулася колишня помні. Егегей! Ну, ми влаштуємо вечірку. Кейн! Попалася! Люба, ти підеш зі мною. Тобі не місце у цифровому цирку. Надалі сюди не повертайся. Хочеш, покажу трюк? Тримай це подалі від моїх зубів. Ти страшенно кумедний. Не бійся, це дещо новеньке. Стеж за руками. Оп, і немає пальчика. Опля. Браво. Гаразд, що вдієш? Залишайся. У нас саме нове шоу. Ура! Ані Руш, чи ти далеко зібралася? Абракадабра. Отак зовсім інша річ. Ти повернув мені сили. Спасибі. Тільки нікому не кажи, згода? Бо що? Бо ще потякатимуть, що я розкис. Згода. До роботи. Ось і перші гості. Не рухайся. Покажи квиток. Справжній, приємного вечора. Така похмура дівчина. Де твій квиток? Для тебе маємо особливу пригоду. Як я тут опинилася? Зачекайте, здається, я бачу вихід. Так, дійсно написано вихід. Але ж куди саме? Та що тут взагалі відбувається? Може, я просто сплю і це мій нічний кошмар? Ой! Дивись, куди сунешся! Ти взагалі хто така? У нас що новенька? Вітаємо в цифровому цирку! Який ще в біса? Цифровий цирк. Що це за маячня? Ні-ні, у нас заборонено сваритися. Ми тут заради веселощів та позитивних емоцій. Ну, я тобі все покажу. Обіцяю, тобі сподобається. Це наш намет. Гарний чи не так? Тут ми живемо та займаємося справами. У нас дуже багато справ. Нема коли нудьгувати. Ходімо далі. А це наші землі. Хочеш подихати свіжим цифровим повітрям, то тобі й сюди. Або ж блукай собі у нашому цифровому лісі. Загалом розважайся як завгодно. Але ж це ще не все. У нас ще є порожнеча. Ліпше до порожнечі і не потрапляти. Навіть я не уявляю, що там. Екскурсію завершено. Ласкаво прошу до твоєї нової оселі. Увага, друзі, настав час для першої пригоди для нашої новенької. Це схованки в коробках челендж. Час тебе познайомити зі ще одним мешканцем цифрового цирку.
Яка ще пригода? Мечня якась їбо. Це наш маленький Кауфмо. Він буває дещо небезпечним. Річ у тому, що якось він розвіявся, а лагодити його мені ліньки. Кауфмо, виходь! Привіт, Кауфмо, маєш трохи пошарпаний вигляд. А, біжімо! Якщо не хочеш, щоб тебе спіткала та ж доля, ховайся хочеш. Хочеш, сюди! А, не хочу розвіятись. Бідося, Кауфмо. Це ж легендарно! Успіїв! Їжа, їжа, ідіть сюди. Від мене годі втекти, я вас розшукаю. Хай йому грець. Є ідея. Треба просто відвернути його увагу. Аго, Кауфмо, поглянь, що маю. Хочеш погратися? Ну ж бо. Сподіваюся, фламінго солоденькі. Виходьте, боягузи. О, ні, не спрацювало. Хто хоче бути з'їденим першим? Виходь! Здається, все серйозніше за те, як я уявляла. Вилазь з коробки, обіде! Уявляшний жах просто. Аго, стоп, камера! Так не годиться. Це надто просто і надто грубо. Ось тобі 4 інструменти. Вибирай один, а за допомогою нього зможеш відкрити коробку. Ми ж не варвари якісь, чи не так? Ти що вибираєш? Кулька – то чудовий вибір, тримай! Але ж як я надую? У мене й рота нема. Бачиш? Ну так, доведеться тобі допомогти, дай на сюди. Мені для цього рот не потрібен, хоча у мене всенька голова та є суцільний рот. Втім, про це іншим разом. Ось твоя кулька, тримай! Тепер маю потужну зброю. Приємного полювання, Кауфмо! Отже, з якої коробки почнемо? Ну, ми з цієї. Тільки не я, тільки не я. Бувай, коробочко! Обіде тобі годі втекти від Кауфмо! Ха-ха! Що? Поталанило. О-оу. Тут порожньо. Де ж ти? О, ні, мене спіткав цифровий голод. Це все через той стрес. Добре, що я приховала тістечко. Пахне солоденьким. Я йду по тебе, смаколику. Бідолашний Кауфмо. Не думав, що він першим збожеволіє. Моє тістечко. Аго, все, тепер я у депресії. Місію виконано. А тепер... Ага, в тій коробці хтось є. Аго, Кейне, я ось. Мені потрібна зброя. Що? А, інструмент. Цього разу я підготував дещо новеньке. Вибирай. Оу, я поцупив у ботана палички від барабану. Ах, я страшенно талановитий. Ну, буває. Хай розпочнеться концерт. Сподіваюся, твої ніжні вушка згорнуться в трубочку. Ах, а колись я давав соло в оркестрі. Мої улюблені літні відтуги. Обожнюю. То що, чи подобається? А якщо гучніше? А, це ж просто нестерпно. Як можна бути таким бездарним? Навіть глоньки грають краще. Ой, привіт, Кауфмо. Може, домовимося? Домовимося з моїм шлунком. Перший пішов. Мене годі зупинити. Ай, мені боляче. Ні, стривайте, не боляче. Якщо це його шлунок, то тут не дуже вже і кепсько. Налаштуйтеся розвіятися. Ха-ха. Дзузька, я на це не підписувалася. Отримуй злостива ока та масо. Так тобі і треба жале недороблене. Я бачила вихід десь осьо. Ось він. Перепрошую, але я хочу вибратися з цього жахіття якнайшвидше. Не може бути такого, щоб тут не було виходу. Вони всі помиляються. Якщо ми всі якось сюди потрапили, то можна і вибратися звідси. Треба просто не залишати надії та наполегливо пробувати знову. Вихід завжди є. Продовжуємо наш схованкий челендж. У мене є для тебе нові інструменти, мій любий Кауфмо. Вибирай, який на тебе дивиться. Я вибираю гармату. Неймовірно, глазастику! Трястя трохи не розрахував. Усі іноді помиляються, навіть такі генії, як я. Тепер краще! Дякую, Кейне. Прошу, Кауфмо. Аго, не гальмуй, іди шукати. До зустрічі! Вам гаплик, цифрові. Просто сидіти та чекати теж геть нестерпно. Втім, маю ідею. Чудова думка, Рогато. Тепер бачимо, де Кауфмо. Ага, і що саме він робить? І мені не подобається те, що я бачу. Мені не подобається те, чим я дихаю. Він своєю гарматою напустив диму. 3, 2, 1, на абордаж! Попалася! Ага, знову порожня коробка? За що? Так нечесно. Не хнюпте око, Кауфмо, здаватися зарано. Несправна чи що? Ага, працюй, нужбо. Та що за дива в нас тут коїться?
треба відремонтувати. Ох, все доводиться робити самотужки. Аго, а що мені робити? О, знаю. Тепер ви нікуди не подінетеся. Дуже сумно. Зате пахне смачно. Умираю з голоду. Оу, пахне попкорном. Ти чудовий цифровий перекус. Попкорн все одно десь виштається, а я поки що з'їм цю прекрасну пачку свіжого попкорну. Кауфмо, за мною, так? Смачного. Лишенько. Чудова приманка і головне помічна. Ауч. Ой, я досі жива? А де це я? О, привіт, Руда. Ні. Знаєте що, який сенс чинити опір, якщо Венсдей нас облишила, а всіх моїх друзів уже зжер Кауфмо? Просто піду і здамся. Може поталанить? Я тебе знайшов. Кауфмо. Я здаюся. Можеш мене спополити? Чи що ти там зазвичай робиш? Справді? Той гаразд. Мене неможливо подолати. Ой, я жива? Я цілісінька? Хто тут? Де це я? О, привіт, повні. Зголодніла? Пригощайся. Що? Ні. Стало ще гірше. Я переміг. Ух, та скільки ж тут цих дверей? Ще одні. Знущання якесь. Я мушу викараскатися. Але ж я не можу залишити друзів. Я мушу повернутися і врятувати їх. Воу! Тримайтеся! Друзі! Тільки не розвіюйтесь остаточно! А ви, друзі, підпишіться, доки ще не пізно. Що більше підписників, то більше шансів врятувати Рагату, Джекса та Помні. Це ж вони. Двері до намету. Мають бути вони. Більше жодного виходу немає. Це ж не намет. Це порожнеча. Оце тут гарно. І так спокійно і порожньо. Всередині стає порожньо. Не відчуваю нічогісінько. Взагалі нічого. Ніби мене зовсім не існує. Таке зі мною вперше стається. Раніше такого не було, присягаюся. Ой, тривога. Що трапилося? О, ні, хтось вийшов у порожнечу. Вони ж зараз випаруються. Ох, сподіваюся, встиг. Ходімо, Люба. Я попереджав, не можна. Та мені начхати. Іди сюди, окатне порозуміння. Тобі гаплик, Венсдей. Вирішимо це цивілізованим шляхом. Почнімо. Можеш навіть не розраховувати на перемогу, дівчисько. Твій час настав. Так, завдай йому бобу, так. Оце так бій. Навіть мені спекотно. Попався, Кауфмо. Це було дуже легко. Молодець, Венсдей, ти в нас переможниця челенджу. А ти, Кауфмо, вмій гідно програвати. І не розвішуй тут шмарклі. Все тобі час, і ти, глазастику. Нудно якось. Зате смачні кекси вдалися. Моє життя більше не має жодного сенсу. Спокійно, це Кауфмо. Венсдей вдалося. Вона перемогла. Отримав належне чудовисько. Ура, я знала, що вона повернеться. Ну, ми станцюємо переможний танець. Спершу повернемо моїх друзів. Гаразд, гаразд, хвилинку. То що, чи ви сумували за наметом? Отож бо, гаразд, час повертати нашу гості додому. Що? Але ж яким чином? Ось таким. Воу, а як щодо нас? А? Оце дійсно моторошна історія. Ще й якісь яскраві кольори. Бр, жах просто. Що це у мене? Чудова вечірка, Аріель. Дякую, Себастіне. Вам, Анду мандрівниці, крутезне плейлист. Недаремно я її запросила. Меган, схоже, теж нічогенько розважається. Венсдей знову зі своїм танцем. А садівник навіть на вечірці не може відірватися від свого підводного саду. Венсдей, як справи? Замовлення прийнято, розкішний вибір. Сила на гостей, а побалакати нема з ким. Зате є моє улюблене смузі. Якийсь дивний присмак. Щось мені зле. Аріель так на мене дивиться. Я їй, напевне, подобаюсь. Що це було? Здається, Аріель перепила смузі. Аріель, що з тобою? Потямся. Розійдіться. Їй потрібна допомога. Не знав, що краби можуть працювати лікарями. Ще й як можуть. І взагалі не галасуйте. Я через вас не можу почути серцебиття. О, ні, занадто пізно. Аріель мертва. І вбивця, скоріш за все, серед нас. Кому знадобилося вбивати русалку? Сподіваюся, вони не підозрюють мене. Тут стався злочин, і його треба розкрити. Я тут просто кущики водоростей підрізую. Самотужками вбивцю не знайдемо. Нам потрібна допомога професіонала.
Нове пограбування в Лондоні. Вбивство якоїсь русалки. Так нудно. Це мій шанс. Якщо татко відмовляється брати нову справу, то її візьму я. Щоправда, бажано, щоб він про це не дізнався. Тож, ну, ми поглянемо, що тут маємо. Ого, це ж та сама русалка, про яку пишуть у газетах. Не можна залишати цю справу поліції. Тато каже, що я ще замаленька, щоб бути детективом. Втім, яка різниця, скільки тобі років, якщо ти дочка Шерлока Холмса? Отже, стережися, вбивце. Тобі не втекти від Еліс Холмс. Це буде епічне розслідування. Вона просто впала й усе. Повірити не можу, що Аріель більше немає. Допоможіть нам знайти вбивцю. Треба все тут як слід оглянути. Цей скиглій з клешнями каже, що вона випила смузі і упала мертвою. Можливо, це отруєння? Ага, є перший доказ. Келих. Забираю з собою. Проведемо експертизу та знімемо відбитки пальців. Місце злочину варто привести до ладу і огородити від всіляких роззяв. Не вистачало ще втратити докази через якогось любителя детективів. Так, майже готово. Як же я без Аріель? Мій штучний інтелект не розроблено для передбачення майбутнього. О, я знаю, навіщо ці стрічки. Ми відкриваємо щось наразі, ще не знаю, що саме. Егегей, так. Крестя, серйозно, Либонь? Сорі, завжди мріяв це зробити. Зараз все виправлю. Оп, як навісінька. Як ви вважаєте, хто вбивця? Пишіть власні припущення в коментарях. Вдалого розслідування. Дивний якийсь. У нас ще залишилося трохи смузі, чи не хочете? Стривайте, це ж такі самі келихи. Це саме те смузі, яке випила жертва. Оце так поворот. Невже краб Себастьян той вбивця? У нас є перший підозрюваний. Що? Ні, я лише запропонував. Не намагайся заперечувати, злодій. Все збігається. Краб подавав смузі Аріель. Але б я ніколи б її не отруїв. Розкажеш про це у відділку. Тебе заарештовано. Я не винен ні у чому. Розберемося, сідай. Той, який з мене вбивця. Я у своєму житті й рибки не образив. Ну, ми поглянемо. А поки що краб, то є наш перший підозрюваний. Отже, почнімо розслідування. Я батькова трубка. У мене є дещо краще. Допомагає мені думати. Краб-вбивця! Це, напевно, був він. Зачекайте, ну я розповім, як усе було. Я просто спостерігав за роботою садівника. Аго, садівнику, ти так крутезно порайся з ножицями. Браво! А тим часом Аманда розливала смузі по келихах. Дякую, Себастіне. Я просто люблю свою роботу. До речі, напої готові. Ува, що це таке апетитне? Зелену смузі можна подавати? Суперово! Аріель, чудова вечірка! Ну, я й пішов пропонувати смузі гостям. Ось так і було. Я навіть не готував те смузі. Все зрозуміло. Ми маємо ще одну підозрювану. То це ти отруїла, Аріель, зізнавайся. Ні, а вже ж, навіщо мені це? Я тут костюм приніс, саме її розмір. Зрозумів зарано, перепрошую. Провину ще треба довести. Отже, підозрювана номер 2... Аманда Мандрівниця. Що скажеш у своє виправдання? Я цього не робила, присягаюся. Справа стає ще заплутанішою. Втім, Еліс Холмс ніколи не здається. Завжди думаю, що вона якась підозріла. Всі знають, Аманда буває нервова. Цікаво. Вбивця! Це вона отруїла білолашну Аріель! Запальний характер ще нічого не означає. Я розповім свою історію. Я стояла за пультом, крутила музику і розливала свіжоприготовлене ароматне смузі. Запропонувала келишок садівнику. Ну ж, бо скуштуй, пахне неймовірно. Суперово. Йому дуже сподобалося. Але тут підійшла Уенсдей і запропонувала додати до смузі якусь рожеву жижу. Чи ти впевнена? На всі 100%. Гаразд, сподівайся, так буде ще смачніше. Готово. З тобою приємно мати справи. То що, гадаю, зрозуміло, хто тут насправді отруювач. Я не завинила, збагнули? То якщо так, то ось хто наш убивця. Але ж це не я. Дехто скоро вирішить заграти. Так, кепські мої справи. Що, просто маленький презент, щоб у в'язниці було тепліше. У нас нова підозрювана. Уенсдей Адамс. Тобі знадобиться 100% алібі. Але ж я не винна. Я гадала, ця справа буде легшою.
але я знайду винного. Хитрюся Венздей! Загадка непростенька. Вбивця! Вона завжди не надто любила яскраву та життєрадісну Аріель! Доведеться оглянути твою сумочку. Так, що тут у нас? Ага, а ось і колбочка із залишками рідини. Треба провести експертизу на наявність отрути. Стривайте, дозвольте мені все пояснити. Я і Меган зголоділи, поки танцювали, і вирішили попоїсти. Меган їла її улюблену гранолу з болтиків, яку вона залила цією рожевою рідиною. На вигляд було напрочуд апетитно. Смакота. Тут підійшов садівник. То що, як тобі подобається? Дуже. Із цією добавкою я зроблю найсмачніше смузі у світі. То що, смачного. Ось моє алібі.